Представники влади Закарпаття на всіх брифінгах запевняють, що вживають необхідні заходи щодо протидії поширенню коронавірусу у краї і звітують про готовність медзакладів до епідемії. В області є 22 лікарні, де є інфекційні відділення. На сьогоднішній день прийнято рішення виділити кошти з резервного фонду для того, щоб повністю забезпечити всім необхідним інфекційну лікарню і всі інші заклади, які будуть цього потребувати. Значить, в області є 174 апарати для проведення штучної вентиляції легень. Це досить велика кількість. Я можу вам сказати, що сьогодні в Мілані одночасно працює 700 апаратів штучної вентиляції легень. Причому вчора повідомляється, що лікарі заявляють, що ті пацієнти, які поступають, а поступають десятки пацієнтів, то вони прийняли рішення, що віддають перевагу навіть молодим людям, відключають апарат, від апарату відключають старечих людей і включають молодь, тому що вони самі вирішують, кому спасати життя. Це в Мілані, це в Італії. Проте більшість із цих апаратів для штучної вентиляції легень середнього класу, і термін їх експлуатації бажає кращого. Одним апаратом 10, 20, 30 років. Від сьогодні ще так називаємо рожки працюють, які вироблялися при Радянському Союзі. Дуже гарні апарати українського виробництва є фаза. Вони військово були спрямовані, але в багатьох лікувальних закладах працюють. Боже, сьогодні треба думати, щоб були палати інтенсивної терапії, палати невідкладної допомоги, реанімаційні відділення, які були готові палати підключати цих пацієнтів до штучної вентиляції легень. На мою думку, треба сьогодні, знаєте, може прийняти рішення, щоб клопотати перед Міністерством охорони здоров'я про негайне доукомплектування. Але 13 березня Міністерство охорони здоров'я видало новий наказ щодо по забезпеченню реанімаційних відділень, особливо інфекційних лікарень, тому ця потреба у нас на сьогодні зростає. І нам необхідно, щоб Міністерство охорони здоров'я іще дозакупило нам апарати для штучної вентиляції легенів. Особливо це стосується апаратів для вищого експерт-класу. Тести для виявлення вірусу COVID-19 у Закарпаття так і не надійшли. Лише кілька медзакладів мають засоби для діагностики вірусу. Більшість із них приватні, решта надсилають аналізи у Київ. Ми моніторуємо це питання із виробниками. Жоден виробник, поки що сертифіковані тести, нам не може доправити. Міністерство охорони здоров'я неодноразово повідомляло нас, що тести будуть, поки що цих тестів немає. Поки що із виготовленням аналізів у нас проблем не було. В кожному випадку, коли пацієнт потребував виготовлення аналізу на COVID-19, в найкоротший термін у нас цей результат був. Не можна обійтися. Ви знаєте, настільки розмита клініка коронавірусу, коли Міністерство охорони здоров'я говорить три класичні симптоми. Це є лихоманка, це є сухий кашель і загальна слабкість. В ці симптоми можна вкласти любі ОРВІ. В ці симптоми можна вкласти любу вірусну інфекцію. А яка дивдіагностика? Вона є дуже простою. В тих, хто це може зробити. Самим якісним і самим швидким тестом для змін в легенях це тільки є комп'ютерна томографія легень. Треба мати гарного терапевта, який думає, знаючого терапевта, мати гарну лабораторію і мати обов'язково КТ і швидкі тести. Швидкий тест – це є той прогностичний критерій, який може визначитися, що є або нема. Лікар-інфекціоніст Світлана Оберемко запевнила, що лабораторний центр в Ужгороді готовий проводити екологічні розстеження кожного випадку. Наша лабораторія Закарпатського обласного лабораторного центру є єдина вірусологічна лабораторія, яка акредитована на певний вид дослідження. І я думаю, що коли тести будуть в області, то буде проводитися дослідження на її базі. Якщо би були якісь зміни або розширився перелік таких лабораторій, хоча мені невідомо, хто ще може таке проводити, то звичайно, що такі місця будуть оголошені додатково. Це буде дуже актуально, щоб медична спільнота і знала, куди можна доставити цей біоматеріал, тому що це важливо.
285 тисяч масок будуть розповсюджені найближчим часом серед персоналу медзакладів краю пропорційно кількості працівників. Базовою для прийняття хворих на коронавірус визначена обласна клінічна інфекційна лікарня. Обласна клінічна інфекційна лікарня до зустрічі хворих із такою інфекцією готовилися, і ми, в принципі, готові. Але все буде залежати від кількості хворих. Надіємося, що таких багато не буде. У нас є спеціальні бокси, у нас є відділення інтенсивної терапії, де у нас є апарати штучної вентиляції легенів. У нас є централізована подача кисню для таких хворих, щоб працювали апарати ШВЛ. І є у нас переносні кисневі концентратори. Ми в любу палату можемо, чи в любий бокс можемо доставити кисневий концентратор. Краще перестрахуватися, чим потім це буде проблема, це будуть людські життя десь страждати. І те, що ми бачимо сьогодні в розвинутих країнах Європи. Повірте мені, центр зробити 700 апаратів штучної вентиляції – це дуже потужно. Або в Ухані, де відкрили за тиждень, було побудовано два суперсучасні госпіталя, де лікувалися був карантинці пацієнтів. Ну не зробить сьогодні цього Україна, як би вона не хотіла. Тому ми маємо забезпечити. У нас площі є достатньо. Нам треба технічне забезпечення і щоб ті лікарі, які займаються інтенсивною терапією, були готові. Фахівці та представники владних структур вкотре закликають громадян бути свідомими і дотримуватися рекомендацій. Адже якщо європейська медицина виявилася не готовою до випробування на коронавірус, то про можливості українських медзакладів годі й говорити. Наразі на ситуацію щодо поширення чи не поширення інфекції можуть вплинути прості правила. Гігієна, дотримання карантину всіх закладів, без потреби не виходити з дому. І при перших ознаках хвороби дзвонити лікарю.